Жінкам впевненості в собі надає губна помада. Вченими були проведені дослідження, які показали, що ті жінки, які щодня користуються губною помадою, мають гарну поставу. Цікавий факт – дами, які користуються помадою, рідше мають проблеми з хребтом. Близько 4,5 кілограмів помади з'їдає жінка за все своє життя, а чоловіки – близько 1,5 кілограма. Як стверджують психологи, завдяки помаді можна передати не тільки свій емоційний стан, але й характер. Ну от, зокрема, класична яскраво-червона помада говорить про товариськість жінки та її пристрасність. Рожеву ж помаду обирають вразливі і емоційні особи. Ну от, помаранчеві відтінки – це ознака жінок з добре розвиненою інтуїцією. Фіолетові відтінки вказують на вишуканість, бажання справляти враження на оточуючих. А безбарвна помада каже, що жінка впевнена в собі та обожнює в усьому природну красу. Як і яку помаду обрати? Візажист Віктор Павлов навчить доглядати за губами в холодний період року, обирати ідеальний колір помади і правильно фарбувати губи. Вже за мить. Вітайте нашого ранкового гостя, це Віктор Павлов, візажист. Доброго ранку. Доброго ранку. Віть, ну таку, я вважаю, дуже потрібно всім жінкам тему сьогодні обрали, тому що всі ми думаємо про те, як же візуально збільшити, скоригувати наші губки, зробити їх більш привабливими. Ну і все для вас, чоловіків, звісно. Хто як не чоловік може знати про це все? Насамперед, губи, тобто сам макіяж дуже важливий для жінки, для дівчини. За допомогою цього вона підкреслює свою красу. І вона, як за допомогою цього, вона більш впевнена. І вона за допомогою макіяжу таким чином дає показати, що вона відкрита, вона самодостатня і вона більш впевнена. Взагалі, чоловіки, вони помічають, що у нас є макіяж, звісно, що ми стали краще. Звісно, вони помічають, просто як кажуть, вони не кажуть це. От. А так, звісно, вони помічають, вони, як і жінки, звертають увагу на все. І тому для чоловіка це теж, якщо його дівчина-жінка підкреслює свою красу, і вона за допомогою макіяжу виглядає ще яскравіше, чоловік, звісно, буде щасливий також і буде дуже радий за свою дівчину-жінку. Ну і, звісно, велике значення тут мають губи. Так. Перше, кажуть, на що чоловіки дивляться, ну, після ніг, звісно, це губи, це правда. Так, перше, після ніг, чоловіки звертають увагу на губи. Тобто, для них, для нас це як, знаєте, щось таке ніжне. Тобто, коли дівчина, жінка розмовляє, ми дивимось і якось воно притягує. Вловлюєте. Да. От. Що стосується відтінків, тобто взагалі зараз така мода, що на даний момент всі якось стараються вибирати такі більш пастельні відтінки, більш натуральні. Тобто такий фіолетовий, бордо, це відійшло в минуле. Ну, на даний момент мода осінь-зима, ці відтінки всі повертаються. Бордо, вишня, так само і коралові відтінки, теракотовий. І, звісно ж, наша любима класика – це червоний. Це відтінок і колір всіх. Одразу запитання щодо червоного кольору. Чи пасує ця помада всім? Хоча, звісно, ми всі хочемо виділятися, ми любимо фарбувати червоним кольором, але не завжди можемо вигідно себе презентувати з такою помадою. Червоний колір, я вважаю, що пасує всім, треба підібрати свій відтінок. Тобто, можна вибрати
наприклад, якщо дівчина з темним волоссям, вона більш смуглява, їй підійде більш такий темний відтінок красної помади. Якщо, наприклад, дівчина, в неї світле волосся, вона сама, в неї світлий відтінок шкіри, то тут вже треба, точніше, підбирати відтінок, тобто не сильно темний, ну і не сильно світлий. Тобто це, так скажемо, ну трошки іноді буває дівчинам складновато вибрати колір свій. Але якщо звернутись до, як то кажуть, професіонала, то він вам підкаже. Да, можна підібрати, як кажуть. Ну, а як, от, до речі, вибрати помаду, якщо ми знаходимося у магазині? Тому що купуємо, начебто нам сподобалася, вона на вітрині, але коли нанесли на губи, зовсім інший відтінок, зовсім інший колір. Ну, я, наприклад, вважаю і рекомендую, якщо, наприклад, в магазині ви вибираєте, купуєте собі помаду або той же самий олівець для губ. Зараз є такі магазини, вони дозволяють, у них є стенди, і вони дозволяють вибрати свій відтінок. Uh-huh. Тобто стоїть дзеркало, і ви можете брати ту помаду чи олівець і спробувати. Uh-huh. І, в принципі, якби, якщо звертати таку увагу, як дійсно підібрати свій колір, я вважаю, що якщо дівчина сама його підбирає, то слід враховувати, як вона себе бачить з цим кольором на губах. Якщо він для неї сильно яскравий, значить треба взяти якийсь більш спокійний відтінок того ж красного. От. І намагати ще. Тобто, в принципі, як спробами можна підібрати. Ну, або звернутися дійсно до професіонала. Коли ми купуємо помаду, на що нам треба ще звернути увагу, окрім строку придатності? Ще, я вважаю, треба звернути увагу, зараз дуже велика палітра помад, є матові, є глянцеві, є атласні, є тінти. Звертати увагу треба теж на те, зараз вони в сам состав помади вони додають вітаміни. Тобто це ми малюємо губи, і насамперед ми захищаємо за допомогою цих вітамінів свої губи. Насамперед, ну. А якийсь додатковий захист взимку, от в осінній період холодний нам потрібен, окрім захист, тих самих вітамінок? Захист потрібний. По-перше, коли осінь-зима, треба зволожувати губи тим же самими гігієнічними помадами. Вони мають весь набір вітамінів, які потрібні людині осінню-зимою. Можна також за допомогою, є помади на основі пчолиного воску. Теж дуже добрі, вони дуже зволожують шкіру і на холодному повітрі вони не так обвітрюються і не облазять. Ну, ще, окрім величезної кількості видів помад, існують ще і блиски, і олівці для губ. Так. На що вони нам треба? І наскільки, як їх правильно поєднувати із відтінком помади? Ну, дивіться, наприклад, якщо брати олівці, олівцем ми робимо контур губ. І важливо, щоб і олівець, і сама помада, яку ми будемо потім наносити, вони були максимально приближені відтінками. Тобто олівець може бути на один тон темніше, ніж помада. Але не на більше. Ні. Колись це, пам'ятаю, ще за часів бабусь було дуже модно. Да. Така, знаєте, фіолетовий олівець і якась майже невидима помада. Да. Зараз треба враховувати те, що олівець повинен бути трохи темніше за сам тон помади. Це дуже важливо. І не буває, якщо правильно це все використовувати, не буває, знаєте, як от різких переходів. Тобто воно все виглядає дуже органічно і дуже красиво.
Ну, а от як правильно нанести помаду і візуально збільшити або зменшити розмір губ, ми зараз це практично навіть побачимо. Для цього я зняла вже помаду з себе, навіть показала все справжнє обличчя, що там. От. Ну, а Вітя зробить справу професіонала. Так? Що будемо робити з моїми губами? Збільшувати? Так, ми будемо збільшувати верхню губу, щоб візуально все, ну, ми дивилися і було візуально якби об'єм. Uh-huh. От, і я гадаю, ми будемо використовувати якийсь більш підійде кораловий відтінок, лососево-кораловий, і підійде красний теж. От, можна підібрати ще отакий відтінок красного, але він буде більш такий яркий і більше, так скажемо, вже для вечірнього такого заходу. Ага. Я думаю, підібрати, можна навіть міксувати кольори. Тобто ми можемо за допомогою темного відтінку зробити контур, а за допомогою більш світлого ми можемо розташувати між собою ці кольори і буде дуже гарний колір. Ну, нехай глядачі оцінять. Так. Почнемо. Почнемо. Те саме можете робити вдома. Ну, в звіті, звісно. Буде трошки складніше. А можете запрошувати його. Я просто буду мовчати, тому Вітя буде розказувати, що він робить. Добре. Спочатку ми промальовуємо контур губ. Для того, щоб не зробити дуже великі губи, для початку ми йдемо по контуру наших же рідних губ. От. Заповнюємо більшу частину контуру. Угу. Завжди, як правило, треба промалювати сам контур. Лише потім, тоді, коли сам контур буде дуже, як скажемо, охайний, красивий, ми будемо заповняти внутрішню частину губ. Тим самим ми будемо вирівнювати повністю тон. І в нас будуть дуже гарні губи. Я вже відчуваю просто, як вони збільшуються. Дуже хвилюючий момент. Трошки заповнюємо, вирівнюємо зону. Якщо, наприклад, ви вийшли за контур губ, як це майже буває у всіх, це таке, знаєте, людський фактор. За допомогою насамперед той же самої ватної палички або коректора можна все вирівняти і буде дуже гарно. Я знаю, що якщо ви захочете закрити рота своєї жінці, просто почніть фарбувати її губи. Дуже важливо ще робити акцент на тому, який у вас наряд. Тобто теж треба звертати на це увагу і максимально під колір вашої сукні, або якщо це діловий стиль, вибрати той чи інший колір помади або олівця. От,
наприклад, ділові жінки, вони завжди вибирають насичений червоний колір помади. Для них це як, так скажемо, самоствердження, вони ділові жінки, і вони якось акцентують саме на червоному кольорі помади. Він надає їй більше рішучості. Все, готово? Ну, давайте побачимо. Для всіх. Для всіх моїх глядачів. Такий повітряний поцілунок зранку. Слухай, ну красиво. Мені здається, що щось змінилося в моєму образі. Мені так здається. Ну, насамперед, такий колір олівця або помади, він дає акцент на губи. Зараз... Тобто очі фарбувати вже не потрібно. Очі можна підкреслити, зробити стрілочку. Можна, наприклад, зробити такий нюдовий макіяж, тобто не робити очі виразними, трішечки підкреслити і все. А самий акцент буде на губах. Тобто, зразу, коли дівчина буде заходити, наприклад, у ресторан, у кав'ярню, тобто всі будуть бачити її губи, і це дуже класно. Ну і якщо у вас буде правильно підібрана помада ідеального відтінку, то і ви будете виглядати відповідно ідеально. Спасибі величезне за те, що завітав до нас сьогодні зранку, подарував мені ідеальні губки. От. Ну а я, користуючись нагодою, за свій сьогоднішній образ хочу подякувати і майстру краси Марії Вороні, місто наведення красоти Марафет. Спасибі вам. Звертайтеся до професіоналів, я думаю, вони обов'язково вам допоможуть. Якісь ранкові побажання для всіх жінок? Бажаю всім бути красивими, впевненими і гарного настрою, і більше посмішок. Посмішка – це головне. Це те, що дарує нам більш впевненість, радість і щастя. Ну і знайдіть нарешті свій ідеальний відтінок. До нових скорих зустрічей у нашій студії. Ну а далі буде.